Вітайте, вітайте, кохані мої любі субскрибенті, мої віртуальні, кохані мої приятелі. Юшемія, 2020 рік. Великими кроками зближається 2021 рік. 2021 рік. Рок бика, кохані мої. А бик, з чим нам всі кояже? Із сілом, отвагом таком. Тож дай Боже, кохані мої, аби прийшлий рок нам принес здрувко, щастя, помишності дуже би смо м'яли в кожній своїй квестії, в кожних своїх помислах, в кожних своїх зачинаннях, маженнях, кохані мої. Аби та пандемія минула і уж новий рок, кохані мої, 2021 року, аби не входила, перепрошую. Кохані мої, власне, з наступаючим новим роком я вас і поздравим, кохані. Щасливого нового року вам життя, кохані. В здрувку, щастю і помишності. Очевисті, кохані мої, є ще я вам в сам новий рок життя зложе, покаже свій святочний стул і буде святувати разом з вами, звлаще з тими, хто може самотний, хто може нема жоних, хто може старша особа, недолежна, неповносправна. Я всіх, кохані мої, вас кохам. Я всіх вас запрашам до себе на свої 3 канали. Перший – кухня на весело, бабусі Марусі. Другий – поради психологічні Марисі. І третій – мукбанк з живностям здоровим. Кохані мої, субскрибуйте, давайте мені лайки, пишіть добрі коментарі. На кухні на весело бабусі Марусі нас, кохані мої, юж чиста, чиста особ, кохані мої. Ваше здрувко, мої віртуальні приятелі, дзінькую сердечні всім тим, хто вшер в чиста особ перших на моїм каналі, кохані мої. Канал тен теж і ваш, без вашої помоці, без вашого уділу, кохані мої. Не було б і мого каналу, і мене тут, на тім ютубі. Кохані мої, сердечно запрашам і чекам нових субскрибентів. Бардзо їм тішим. Бардзо тішуся, коли побачу колейного нового субскрибента, кохані мої. Запрашам, вас то ніц не коштує, а можете спевнить моє речення. Пані Олександро, дзінькую сердечні за пані гратуляції, чехсот, кохані мої, субскрибентів віртуальних моїх приятелів. Ну, цю ж, кохані, дійсно, я б хотіла повідати, що мій 2020 рік мій ружні. Мам трошечки, може, то такий приносний, Тен рок такий, що не варто зачинати в такому року високоснім. Не варто, кохані мої, щось великого, чи купувати, чи робити, чи будувати, чи навіть замуж виходить, мовимо, вже не вольно. А ми хотіли студню таку криничку викопати, висвердлити таке жруделку, здобить води, кохані мої, на Україні. Дуже пінінц мені припадло. Теж мушу сплатити і ще... там малюсенька чанць, але є ще кредиту, який я брала, кохані мої, для свого синка. І ж не важно на це. І ж того нема, бо ж продавам, кохані мої, бо то місце не оплацало. Входжу в новий рік з кредитом, є ще малютким кавалечким. Ну, кохані мої, це доброго було у моїм 2020 року. Це теж я створила 3 канали, кохані мої. Чи ж я б могла помислити рік тому, що я буду мала якісь канали, що я буду на ютубі
Боже, якийсь єдин канал, пусть мені ще буде мало, другий, третій. Кохані мої, замало мій комунікації з людьми, кохані мої, з близькими своїми, бо вони за границем, кохані мої. Для того служу нам телеканалу. Очевидно, заробити теж би си хотіло, для того, що досталом тим року стали засіли, кохані мої, до которого куполят шла. І завжди удовольняла, що не мам сили так тяжкі фізичні праці виконувати, кохані мої. Мам зараз умірковану групу. Але як би не потребувала більше пінець, очевидно, хоч на пул етату десь би шукала якусь латвійшу працю, не знаю, чи знайде. Так і щось було добре у мені. Що є ще, кохані мої, таке спаняле було? То, що я здорова, і мої діти, близькі мої здорові, їх не допадла корона. Вони не далі заложать собі на голови своїм крони. Кохані мої, ну і то, може там є ще якісь, як то се мовить, щось такого, що я і запам'ятала. У родинки, іменинки, всього обходились, ми свінтували. Пінкні свінтували, Боже Народзинові, в Шмінелі, тут і в Польщі є, щоб де ми свінтувати, я би не свінтувала, і хто з України, з Росії. Наші свінта Божого Народзення, 6-го, 7-го, 8-го, Степана, 9-го, пізній другий свінтий вечір, Йордан, кохані мої, пінкні свінта, нас чекаємо, забави дуже і радості, кохані, ку тему. Также, ну так і у мені був. Що ж, кожний чоловік в переддень Нового року і в сам Новий рок, коли підносить бокал з шампанем і слише, вже 12-та і біє тен дзигар, отбіє, куранти бієм 12-ту годину, кожен повинен помислити своє якесь речення. Воно мовиться, так мовиться, що спевніся. Ну, що ж я би хотіла собі жичить в новім 2021 року? Ну, найперш здрувка. Для всіх моїх дітей, кохані мої, внучки Лізуні, яка мешка на Україні в місті Чернівці, для своєї мамусі у коханої, яка ще працює, поза 70-ку і шма ще працює, і не Бог їй помагає ще довго працювати, якщо вона так того прагне, кохані мої, тяжко їм. Їй повідять, що її зостав, бо не раз мовилися, але вона ще йде до тієї праці. Дуже їй здрувка, дуже-дуже лят життя. Нех жиє до сетки, а навіть і вінці. Вона, кохані мої, мала не латве життя і заслугує на одробіне щастя теж, кохані. Ну і всі родинці, близьким своїм здрувка найбільше в новім року. Помишності вшельки. А так і глобальне, кохані мої, ну хотіла б єднак скончити з тим студієм, аби вода у нас, кохані мої, била, била та вода, аби можна було її зробити всередок до мешкання, до дому єдного, до літної кухні, замонтувати ту воду, провести, кохані мої. Хотіла б теж і виміняти окна на Україні на пластики, і новий плот там, і брами вложить дуже, дуже, дуже там праці виміняти, подлоги, меблі нові би си хотіло, все би си хотіло. Тут би хотіла тільки трошечки поправити той ремонт свій, малювання покоїв, для того, що то я малювала, очевидно, без досвідчення, перший раз чимала в реньку валик, для такої низької кобіти було затяжко, все мені суфіта прискало в очі. Але я була задоволена, власне, то є ще в 2020 року, вже я здецидувала ремонт зробити сама. Не могла бачити вже на там якісь недостатки в своїх покоях. Хотіла освіжити стіни. Так же, кохані мої, повім вам так. Якщо чоловік це, то чоловік всього може осягнути. Всього, кохані мої. А діти, як це вам хаул закуповий зі склепу Lidl. Огурки кишені 4 злотих, кохані мої, майонез 4 злотих, той класичний такий найліпший, декораційний є ще добрий. Ці помідоречки черрі 2 злотих дали в промоції, паче вам зі споду і вам радить бачити, чи сухе опакування, бо є мокре, значить є
już zgnilej pomidor albo i dwa. Szczepiorek 2,50. Ja pamiętam, kochanie, już bardzo ładny. To już końcóweczka wzięła. W ogóle jeden chlebek był zwykły, krojony za złote 99 i jeden chlebek został za złote, kochanie moje, 79 sama pokroiła. I taki piękny pomarańczy. Jaki by był Nowy Rok bez pomarańczy? Mam pomarańczy, mandarynki zjedliśmy. Kochanie moje, już nie chciałam kupować, bo mamy dużo jeszcze. Tam jeszcze mam dwa, jeszcze mam trzy pod choinką. Trzeba dojadać, kochanie moje. Wczoraj dużo drożdżówek nakupiła i teraz sama muszę to jeść. A mi nie za bardzo się chce już jeść, bo chciałabym troszkę zdrowsze jedzenie jeść, chudaty. Himalajska sól. Jest taka grubego pomielu, to taka, kochanie moje, drobnoziarnista. Himalajska czystsza sól. Także, kochanie moje, polecam, kto zwłaszcza od chudości, troszeczkę sobie do swojej diety lepszą sól kupować. Brązowy cukier, no coś takiego, żeby brązowy ryż, taki twardy makaron z Włoch, ten dobry makaron droższy, on po 4 zł i drożej, nawet po 6 jest, ale on zdrowotniejszy, kochanie moje. No w sumie, kochanie moje, 30 zł gdzieś wydałam. Takie u mnie zakupki dzisiaj. Widzicie, tutaj jajka już ugotowała. Tam ugotowała w garneczku ziemniaczki w mundurkach, to na salatki jutro. Tak powiedział synek, kupiliśmy klonowy syrop. Mamy, dawaj smaż na lisnički. Będą na lisnički, oczywiście warzywna salatka będzie. Jeszcze coś przyszykuje. Jakieś kanapeszki, jak to się mówi. No i szampano dziecięce u nas zawsze króluje na stole na Nowy Rok, kochani moi. Bo ja z synkiem piję. Żadnych takich dorosłych osób za mną nie będzie, w Włosce nikt nie przychodzi, żeby kupować dorosłe szampano. A ja alkoholem tak się nie zachwycam, kochani moje. Dla mnie może być, może nie być. I to dla mnie bez różnicy. Nawet czasem ten dorosły 5-8 zł może kosztować szampano, to tańsze. A ja 10 zaplatila za piколо synowi. Choć mówiłam tam za 5, on chciał piколо, ma piколо. Kochani moi, jeszcze raz wam szczęśliwego Nowego Roku, kochani moi. Dużo zdrówka, szczęścia i pomyślności. Dziękuję za uwagę. Jeśli wam podoba się taki obzór mój i zakupowy i co mi przydarzyło się w starym roku, co chciałabym nowym, dawajcie mi łapki do góry, kochani moi, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie dobre komentarze. Z wami była Maria Usiej na swoim kanale, na 3 kanale, kochani moi, dam ten filmik, bo to dla wszystkich moich wirtualnych przyjaciół. Do widzenia, do jutra, do zobaczenia, pa, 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 saluski dla wszystkich i dla każdego babusia Marusia daję wam.